Як тобі сказати, без тебе не можу спати, і місяць по кімнаті розкинувся ти. Очі тобі зав'яжу, серце своє покажу, тобі про все розкажу з настінних картин. Лиш такий буває, вас зі створенням сім'ї та рідня вітає. Дві обручки золоті вас обох з'єднали, зичим, щоб печалі всі тім ваш обминали. Завжди в злагоді живіть, дітей наживайте, один одного любіть, хмарних днів не знайте. Ну і що, шановні гості, разом з нами гірко, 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 і раз, два, три, чотири, 10, 12. Ваші овації, наші молодята!